На ранок 8 березня у середмісті Хмельницького створили локацію, де продають квіти. Тут встановили 5 наметів. У них різні квіти у горщиках, букети, композиції. Найбільше тюльпанів. Продавчиня Дар'я Мельник говорить, її сім'я вирощує тюльпани, тому щороку торгують ними. Найбільше квіти продаються саме 8 березня. Навіть 7 березня не дуже, якби такий ажіотаж відбувається, а от 8 зранку, особливо то до 2 дня, рух. 7-го, до речі, я помітила вчора, що купували жінки, а сьогодні чоловіки. У порівнянні з минулим роком покупців поменшало, каже Дар'я Мельник. У рік початку повномасштабного вторгнення, пригадує, 8 березня хмельничани квітів практично не купували, тому вирощені роздавали безкоштовно. І в шпиталях, і в будинку престарілих, і на вулиці ось так просто жінкам роздавали. Ціни на квіти залежать від їх сорту і розміру букета, розповідає продавчиня Ніна. Тут є гіпсофіла, є композиції з квітів. В загальному, якщо більший букет, до прикладу, серед композицій, він 450, менший 350. Тюльпани всі в одну ціну, по 40 гривень за штучку. Вибирає горщики з квітами своїм співробітницям місцевий житель Олександр Пахарук. Хоч сьогодні така велика трагедія в країні нашій, але все рівно чуть-чуть повинна бути радість. Дочці, внучці, квіти по 5 тюльпанчиків, і вже є гвоздики, не гвоздики, а рози. Троянди будуть внучці, бо вона їх вибрала, вона дуже хотіла такі. Квіти можуть приносити радість як тому, хто отримує, так і тому, хто дарує, розповідає психологиня Тетяна Матвійчук. Людина довго перебувати в стані такої напруги, пригніченості, насправді дуже важко і виснажливо для нашої психіки. Тому маленькі радості ніхто не відміняє. Квіти сьогодні дарували, але святкового настрою немає, бо війна, каже місцева жителька Ніна Ніколюк. Нема настроєння. А минулому році як от був це? Ну, трошки краще. Ну, так як почали привозити тих хлопців. І по сусідству, і в домі. Окремий вибір кожного, чи дарувати і чи приймати квіти, розповідає Тетяна Матвійчук. Радість людині може принести й просто привітання. Можливо, дійсно є сенс розглянути питання, чи це є величезний букет квітів, який коштує занадто дорого, і можливо переспрямувати ці кошти. І це буде більш значимим для людини, коли ми будемо розуміти, що ми вносимо щось для нашої перемоги. Як розповіла продавчиня Дар'я Мельник, доставку квітів для своїх коханих замовляли й військові, які зараз на фронті. Психологиня Тетяна Матвійчук каже, такий формат слушний для підтримки стосунків в умовах війни. Дуже важко нашим військовим в зоні бойових дій, і це якраз дистанція, яка дуже важко витримується багатьма людьми, і відповідно сім'ям дуже важко підтримувати ті стосунки. І жінкам, які є тут, їм також важко чекати. Важливо розуміння того, що вона потрібна. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.